Вітаю вас, друзі! Можливо, вже зовсім скоро над російськими містами можна буде побачити отаке. Полетів. Якщо ви не знаєте, що це, що саме це за ракета, то я поясню. Це та сама Storm Shadow. Абревіатуру, котрим, видимо, СС. І тепер у нас немає обмежень щодо використання ракет Storm Shadow від Великої Британії. Тепер ми можемо завдавати цим ракетами ударів по території так званої Росії. Ну, це буде фіаско. І якщо услід за Великою Британією таке рішення приймуть і інші наші партнери, які нам теж надають далекобійне озброєння, це може багато що змінити у цій війні. Можемо пограти у міста. Курск, Брянськ, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецьк, Донецьк, Луганськ, Ростов-на-Дону. Коли тільки стало ясно, що Сполучені Штати Америки надають нам ракети Атакамс, російські пропагандисти заверещали, що хоч би тільки не було дозволу бити ними по території так званої Росії. Саме страшне, якщо їм розрішать працювати цими боєприпасами по нашим аеродромам на старій території. І от страшний сон російських пропагандистів поступово починає здійснюватись, поки іще не щодо ракет Атакамс, а щодо ракет Storm Shadow. Вони дуже сильно можуть ослабити бойову мощь нашої армії. Ну, це буде фіаско. Учора міністр закордонних справ Великої Британії Кемерон заявив, що Україна може використовувати британську зброю так, як захоче і де захоче. Він також пообіцяв, що Велика Британія буде щорічно виділяти на допомогу для України по 3 мільярди фунтів стерлінгів, і це мінімум. І коли оця новина тільки з'явилась, видання Reuters відкликало її, але потім повернуло на сайт. І ви знаєте, якщо дійсно ми можемо використовувати британську далекобійну зброю для ударів по території так званої Росії, то це поза сумнівом історичне рішення. То ця новина гораздо страшніше, ніж будь-які поставки будь-яких ракет, бомб, танків, снарядів або чого-либо Україні. Надання Україні ракет Атакамс створює доволі великі проблеми для російської авіації на тимчасово окупованих територіях, але росіяни сподівалися, що вони зможуть її зберігати на своїх аеродромах на території так званої Росії, але неподалік від нашого кордону. Та, вочевидь, тепер усе може змінитися. Нам будуть нанесені абсолютно неприємливі потери по авіації, по складам, по базам горюче-смазочних матеріалів і так далі, тому подобне. І історичним це рішення є, тому що воно свідчить про зміну глобальної стратегії, зокрема Великої Британії, щодо допомоги для України. Якщо раніше наші партнери ставили нам різноманітні обмеження щодо використання поставленої зброї, казали, не можна бити по території так званої Росії цією зброєю, казали, що ну це червоні лінії і дуже боялися їх перетнути, то от нарешті від британців є ескалація. У відповідь на цю ескалацію так звана Росія зробить, як завжди, нічого. Ну, може іще висловити дуже глибоке, надзвичайно глибоке занепокоєння. Я лично сильно обеспокоєн. В рот, на язик капнули. Я думаю, що ті, хто в темі, теж розуміють опасність прильоту. Ті, хто знають там реальні результати по Луганську, Бердянську. Надання Великою Британією дозволу застосовувати її озброєння для ударів по території так званої Росії каже про те, що Велика Британія змінила стратегію із просто допомагати Україні, щоб Україна вистояла, на те, що зробити все, аби Україна перемогла. Але цього недостатньо. Ми зараз перебуваємо у дуже складному становищі, і для того, щоб у нас було більше шансів на перемогу, нам потрібно однозначно набагато то більше зброї, і потрібно, щоб і інші держави, наприклад, Франція, Сполучені Штати Америки, про Німеччину я навіть не кажу, також надали дозволи бити їхньою зброєю по території так званої Росії. Це необхідно. Повірте, будуть вибивати всю нашу авіацію, яку тільки можуть, будуть вибивати всі наші можливі заводи, стратегічні підприємства. Це необхідно, тому що не Владимир Путін має окреслювати червоні лінії, а навпаки. Навпаки, ми та наші партнери маємо це робити. Не ми і наші партнери маємо думати, ой, а що ж буде, як Владимир Путін відреагує, а це Владимир Путін має розуміти, що наші дії будуть зовсім непередбачуваними. Такі дозволи від Франції та від Сполучених Штатів Америки потрібні для того, щоб насамперед захистити наші міста, наше цивільне населення, ну і
Це іще прекрасна інвестиція. Они могут вывести одну из самых дорогостоящих составляющих нашей армии, а именно воздушно-космические силы России и некоторые другие стратегические наши объекты, не участвуя в реальных боевых действиях. Оцей пропагандист робить прекрасну рекламу, і він прямо пояснює на пальцях, чому потрібно, щоб усі країни, які нам допомагають із озброєнням, дозволили цим озброєнням завдавати ударів по умовному Воронежу. Бо чим більше ми знищимо російської авіації, наприклад, на території самої так званої Росії, тим менше потім російська авіація зможе брати участь у війні проти країн НАТО. Хтось говорить про те, що давайте бахнемо по Польщі, по базам, які передають вооружение, або по Румунії. Я зараз не жартую. НАТО прямим текстом звинуватило так звану Росію у здійсненні гібридної активності проти Альянсу. Таке повідомлення з'явилося на сайті НАТО. Там звинуватили так звану Росію у організації диверсій, кібератак, дезінформаційних кампаній та у інших гібридних атаках проти НАТО. Нещодавно так звана Росія взагалі загрожувала безпеці міністра оборони Великої Британії. RAF pilots suspect that Russia jammed signals on the defense secretary Grant Shapps's plane. He was flying back from Poland. Протягом останніх місяців так звана Росія здійснює гібридну агресію проти цивільної авіації та військових літаків НАТО у межах Балтійського моря. Роблять вони це дуже просто. Вони у Калінінград приперли потужні системи радіоелектронної боротьби і намагаються подавити сигнал GPS. Латвія, Литва та Естонія вже звинуватили офіційно так звану Росію у придушенні сигналів GPS у Балтійському морі. За оцінками експертів, за останні місяці від глушіння GPS постраждали десятки тисяч цивільних рейсів. Зокрема, 25 і 26 квітня два літаки авіакомпанії Finnair, що прямували з Гельсінки в Тарту, були змушені повернутися в аеропорт виліту через перешкоди в GPS. Потенційно це може призвести до авіакатастрофи у цивільній авіації, але загалом так звана Росія має великі плани щодо країн Балтії. Ось цей Сувалський коридор, в случае чого, нам дуже потрібен. Речь йде о том, що готов ударний кулак, який от этот нещасний коридор возьме. Росіяни сплять і бачать, як вони, заходячи із території так званої Білорусі, зможуть захопити Сувалкський коридор. Цей коридор проходить практично по кордону Литви та Польщі і потенційно може з'єднати Калінінградську область, тобто тимчасово окуповані території Німеччини, із так званою Білоруссю. Білоруська армія, до речі, проводила навчання у тому районі, але так само і країни НАТО проводили свої навчання щодо оборони Сувалкського коридору. І у той самий час, коли так звана Росія здійснює акти гібридної агресії проти НАТО і проти країн Балтії, зокрема, Владимир Путін запевняє, він ні на кого не планує нападати. Це повна чуш. Можливість нападення на якісь інші країни, на Польщу, Прибалтику, ще там всіх. Так само, як він казав, що він не планує нападати на Україну, а те, що він погрожує країнам Балтії, то це просто збіг. То, що зараз відбувається в Латвії, це дуже серйозні речі, затрагуючи напряму безпечність нашої країни. Немає абсолютно жодних сумнівів, якщо не збільшити постачання зброї для України і зняти усі обмеження на застосування цієї зброї, так звана Росія неминуче нападе на одну або декілька країн НАТО. Західні медіа вже на випередки малюють навіть сценарії, як саме це могло би відбуватися, а російські пропагандисти роблять свої сценарії, не дуже позитивні. І, ребята, конечно, в Калининграді, я дуже сподіваюся, що ви готуєтесь і розумієте, що в случае чого вам придется держаться, а може бути просто героїчно. Ну, ви знаєте. Буде русарез. Але Північно-Атлантичному альянсу точно не можна недооцінювати російську армію, яка зараз доволі серйозно озброєна і має значний бойовий досвід, а от країни НАТО такого досвіду не мають. Тож єдиним можливим способом запобігти російській агресії проти країн НАТО є максимальне озброєння України і зняття усіх обмежень. Тільки український солдат сьогодні гарантує безпеку НАТО. От нашої роти нікого не осталось в живих. Всі погибли. Нас відправляють просто на м'ясо. Живим не возвращається ніхто. Оце, до речі, черговий російський окупант скаржиться на свою тяжку долю. Він приперся воювати проти України. Приїхав до чужої країни, а виявилося, що там дуже важко. Могу вам сказати, добро пожаловать в ад, дорогі наші
братія. І він іще раз дає поради іншим росіянам, які теж попхалися на війну проти України, і каже, треба берегтися дронів. Старатися як-то вижити. Попитатися уйти в дрони камікадзе. Или просто птички, которые на тебя скидывают. Але у пропагандиста Соловьева є набагато краща рекомендація. І нас уже надо серйозно мочити. Да. І для виконання цієї рекомендації постійно на усіх напрямках фронту працюють ваші дрони камікадзе. Ворог має отримувати якнайбільші втрати. Ці втрати дуже добре забезпечують дрони камікадзе. Звісно, це не британські ракети, але це не менш важливо, бо завдяки вашій допомозі вже було ліквідовано приблизно пару російських бригад, бо ми із вами за весь час закупили вже більше 55 тисяч FPV. Але цього недостатньо. Тому і далі, будь ласка, допомагайте українському війську.